Рецепт щастя від мешканців села Щасливе на Закарпатті. Вважають, що саме там живуть безжурні люди. Секрет радісного життя дізнавалася наша кореспондентка Мар'яна Мартин. 20 кілометрів від траси і в кількох кроках від лісових хащів розташоване село Щасливе, що на Закарпатті. Ще 70 років тому тут було тільки 50 хат. Нині в Щасливому проживає 360 жителів. Чи відрізняється життя закарпатських щасливців? Йдемо перевірити. Кілька кілометрів бездоріжжя. І ось перша хата. Щоб дістатися до неї, йдемо глиняною стежкою. На просторому подвір'ї гуляють кури й коза. На ганку нас зустрічає господиня. Привітно відчиняє ворота. Розповідає свій рецепт щастя. Точно щаслива. Той мені нику не докучає. Маву корову, козу маву, бика маву, свинюсь не зарізали. Добре, все. Мешкає із зятем і внуком. Кілька років тому померла донька й чоловік. Горе відпустила. Знову почала жити. Часу сумувати немає, роботи багато. Господарство велике. Прощається з нами і йде годувати козу Афродіту. А ми вирушаємо далі. На подвір'ї однієї з хат порається у винограднику Іван Шуха. Він один із найстарших жителів села. Йому 82. Я до сих пор роблю армійську зарядку. Починає от розминки. Сюди то є 14 або 15 упражнень. Далі присідання. Обов'язково посміхатися треба. Робота, зарядка, усмішка – це перші рецепти щастя від місцевих жителів. Розказали нам і легенду про назву села. Раніше воно Сиренчливим звалося, а це місцевим діалектом означає вдача. У нас тут село було там у другому місті, старе село. Там якась була епідемія, типу щось таке. І всі там повмирали від якоїсь болячки, а потім і нас сім'я сюди прийшла, і вона ужила, і так щасливо, типа, воно було Сиренчівці, Сиренча. Про рецепти щастя місцевих жителів знають і в навколишніх селищах. Кажуть, люди тут дивакуваті, не сумують через буденні негаразди, дорогий хліб чи брак грошей. Люди щасливі, трудолюбиві, якби не були вони тут щасливі, то втікали б звідси. На 360 душ села Щасливе – один магазин. Є маленька школа, церква. Більшість жителів – безробітні, а хтось на роботу долає кілометри до Мукачева. Але селяни кажуть, того, що мають, їм вистачає. Бо для щастя, запевняють, багато не треба. Головне – не засмучуватись без причини, шукати сенс життя у дрібницях. І щасливого Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.